Потужні вибухи, щонайменше три, сьогодні зранку пролунали у Миколаєві. Ворог завдав ударів по житлових кварталах та одному інфраструктурному об'єкту. Попередньо, відомо, рашисти гатили з літаків ракетами. Їхні уламки розкидало на кількасот метрів, а сама вирва від падіння утворилася прямісінько у дворі багатоповерхівки. Станом на 13:00 відомо про двох загиблих, ще 20 травмовані. Серед них і одна дитина. Четвертий етаж, смотрите, що постраждало, що не постраждало. У нас теж простежили. Все в квартирі, вон, в хлам. Наші окна повністю в хлам. Во! Ранковий ракетний удар рашистів по Миколаєву позбавив нажитого майна багатьох мешканців цієї багатоповерхівки. Квартирі Олександра теж дісталося. Услышав такий свіст, такий, упало там, і такий сильний взрив. Ось цей під'їзд наш, і от четвертий, ось там повністю. На момент вибуху чоловік перебував у квартирі з матір'ю. Жінка досі згадує про ті події зі сльозами на очах. Ранок зустрів ужасно, тяжко, дуже тяжко. Взрив, і все посипалося, і крик. Крик такий був на вулиці, стояв, сильний крик. Люди кричали, кого-то там убило, якогось мужчину, і це все засипало. Однокімнатна квартира за мить стала непридатною для життя. Балкон зруйнований ущент, усі вікна вибиті, скрізь уламки скла та каміння. Це кухня моя. Щось її остало. Отут він був холодильник, отак стояв. Він розвернув його очень від цього удару. У сусідній квартирі вибухова хвиля наробила лиха менше, але змусила понервувати 81-річну власницю Катерину. Думаю, піду зараз, ну, вмиюся. Воно як гахнуло. Я думаю, господиньку, знову, мабуть, щось. Бо в нас в першому під'їзді ж це ж було таке. Ну, менше, чим у нас. Я виходжу, а в мене вже все тут вибито. Вибило, і воно, одна половина впала туди, а одна сюди впала в кімнату. А ось Валентинові російські ракети пошкодили не лише його помешкання, а й автомобіль. Стекло повибувало. І шибки такі повувало. Ну і плюс це не підлягає відновленню. Це вже не підлягає відновленню криша машини. Що я можу сказати? Да. Це війна. Всі ми маємо зрозуміти і об'єднатися навколо захисту нашої батьківщини. В буквальному сенсі цього слова. Правоохоронці та вибухотехніки вилучили на місці вибуху залишки ракети. Її тип з'ясовують експерти. За попередніми даними, атаку було здійснено з повітря. Скоріше за все, з літаків. Наразі відомо, що було нанесено удар один по промисловій інфраструктурі нашого міста, а другий удар було нанесено по житловому району. Міська влада каже, через напад пошкоджені 5 будинків, 2 людини загинуло, близько 2 десятків зазнали поранень. Це все наше мною, це все ми переживемо. І побіду ми зустрічимо, і побідять наші, і свободна буде Україна, і вольна вона буде, тому що вона наша. Петро Олексієнко, Наталя Приходько, Миколаїв, 5 канал.